Святкують ті, хто зазвичай самі створюють свята. 22 травня – День працівника культури. Аби жмитцям не доводилося працювати у свій день, усіх запросили до кінотеатру. Тут їм якось і спілкуються, і відзначаються краще. До того ж, як завжди, приємно отримувати заслужені подяки, грамоти, квіти та нагороди. Один з винуватців свята – і Микола Федорович, директор дитячої художньої школи номер 1. У цьому закладі виховуються майбутні художники, дизайнери та архітектори. В каждом ребенке есть своя изюминка, и если этому ребенку повезет, и он встретит своего преподавателя, то в этом, собственно говоря, заключается весь успех. Именно в этот праздник, мне кажется, самое главное, что нужно сказать деятелям культуры и всем работникам сферы культуры, это то, что мы их любим и поддерживаем, и то, что они нам очень нужны, чтобы сделать нашу жизнь такой яркой, содержательной и красивой.